перший був для тебе прям от важливий, дуже значимий конкурс? Ну, першим таким масштабним конкурсом для мене був «Голос діти», тому що я 3 рази якби намагалась потрапити на «Голос», але 3 рази у мене не виходило. І ось вже коли саме на 3-й раз я вирішила знову якби випробувати свої сили, ну я сказала, що якщо в цей раз вже не вийде, то ну я на цьому якби не зупиняюсь і продовжую якби свій шлях. Але коли я дізналася, що я проходжу, то в мене були неймовірні емоції. Потім я сиділа цілий день у кімнаті, там де сиділи усі учасники, які чекали свого виходу. І я розумію, що вже вечір, а мене не кличуть. Я така: Господи, хоч би вистачило місць. Мене викликають на сцену, і я тоді виконувала пісню Джамали «1944». Я доспівую пісню до кінця, і я розумію, що вже зараз буде закінчуватись пісня, а до мене ніхто не повертається. І я вже думала, що ну все, ну так склалось, напевно. І потім, коли на останніх секундах до мене повертається Діма Монатік, в мене шок. Це було настільки для мене неочікувано, я просто впала на коліна і розплакалась. Тому що коли ти розумієш, що ти пройшов такий колосальний якби шлях для того, щоб сюди потрапити, і можна сказати так, що ти нарешті достукався до них і тобі відчинили двері. Яких композиторів ти слухаєш, кого саме? Ну, там Монатік, Діма, Джамала – це одна річ. Ким ти надихаєшся? В першу чергу я надихаюсь одною з, це є «Золотий голос України» Олександр Пономарьов, тому що це людина, яка також пройшла досить великий шлях, яку якби по Україні знають якби всі. Ну, Джамала вже ж теж дуже класна співачка, у якої досить ну, такий своєобразний голос і своєобразна цікава манера виконання. Ну, «Время і стекло» також досить класна група. Що стосується зарубіжних співаків, це Уітні Х'юстон, Майкл Джексон. Хто тобі допомагає при створенні нових пісень? Саунд-продюсер, до речі, він зовсім недавно став вже офіційно моїм саунд-продюсером, Михайло Клименко. Ми з ним познайомились, до речі, коли я виступала і їздила у турі разом із Олександром Пономарьовим. Він мені сказав таку річ, що «Мала, коли ти станеш трішки старша, ми з тобою обов'язково замутимо якийсь стрічок». Пройшов невеликий проміжок часу, і ми почали працювати над піснею «Say Love», яку готували до дитячого Євробачення. Ну і зовсім недавно я презентувала свій перший сольний альбом «Inside», який ми також разом із Михайлом записували. Що взагалі робить продюсер? Ми чули, всі знаємо, продюсер, він там ніби чимось займається. От що конкретно робить? Ну, насправді багато хто думає, що продюсер – це коли ти приходиш в студію, він тобі пише пісню, ти її записав, і там презентував от як свою пісню. Продюсер – це та людина, яка допомагає або навіть надихає тебе у створенні нового матеріалу. Ну, у нас з Мішою насправді це дуже такий цікавий процес, тому що я ніколи не хотіла, щоб моїм продюсером це була така людина, яка там «Доброго дня, ну сьогодні ми будемо записувати таку-таку пісню». Я б хотіла, щоб це було вільно, це було прикольно, і щоб ти якби насолоджувався цим процесом, щоб пісня могла вийти якомога кращою і якомога простішою, тому що чим більше ось ти заспівав, ти записав, як ти її відчув, а потім, коли ти починаєш знову щось вже додавати те, що взагалі вже не є, якби не гармонічно виглядає з піснею, то ну, це вже якось не дуже цікаво. А із Михайлом насправді дуже круто працювати, тому що ми як друзі. Про що твоя пісня «Say Love»? Багато хто каже, що це не дитяча пісня по змісту, тому що пісня, напевно, багато хто знає про ситуацію України і Росії, але це стосується не тільки цього. Тобто пісня – це є як маніфест про те, що люди повинні зупинитись. Люди повинні любити один одного і цінувати, тому що якщо ми будемо продовжувати так далі, ні одної якби людини, яка буде поважати другу, не залишиться. Кліп до треку «Say Love». Під час його зйомок, як все проходило? Насправді, чесно кажучи, я вам розкажу, як усе це було. Це знімалось просто на iPhone. Жінка Саша Норова, яка також подала більшість ідей до кліпу, вона принесла мені це берет, так? І такий червоний плащ, просто побачили реально крутий плащ і вирішили його купити. Ну і потім ми зняли якби такий кліп. Ну також це знімалась ідея про те, що я якби дівчинка, яка сиділа перед телевізором і побачила себе. Ну, в
принципі, це все було, тобто на такому легкому відчутті це все було просто, але мені здається, що вийшло досить круто. У тебе нещодавно вийшов альбом, так? Так. Яка із нього сама улюблена пісня в тебе? Ну, а вже ж на першому місці це «Say Love», тому що це одна із моїх перших пісень. Друга «The Child of the Sun», третя «Inside» і четверта «Що робиш ти?». Чи хотіла б ти ще мати якісь хобі, крім вокалу? Якщо в мене буде якби трішки більше вільного часу, я б хотіла ходити на танці. Досить довгий період часу ходила на сучасні танці, але у зв'язку з тим, що я почала більшість часу приділяти саме вокалу, мені довелося їх покинути. Ну, я б хотіла якби танці, не хіп-хоп, але такі, тобто більш продвинуті танці. Сподобалось тобі виступати на сцені з Джамалою? На той момент одною з моїх мрій це було виступити на одній сцені з Джамалою. Це також було досить спонтанно, тому що коли мені зателефонували і сказали, що ось, якби ми запрошуємо вас прийняти участь у проєкті «Діти проти зірок», я не знала, хто буде моїм противником із категорії зірок. І коли мені сказали, що це буде Джамала, ну насправді це був досить приємний сюрприз, але я не знала того, що я буду виконувати з нею пісню і крила на сцені. Я тоді була захворівша, і коли перед самим ефіром мені сказали, що я буду співати із Джамалою, ми прорепетирували всього 2 рази. Тобто ми розставили партії, і на виступі насправді було досить багато імпровізацій, але імпровізація, я думаю, вдалась. Яка у тебе зараз мрія? Щоб моя сольна кар'єра як співачки склалась круто. Ну і вже більш такі подальші мої мрії – це отримати нагороду Греммі. І я б насправді хотіла б знятися у якомусь досить масштабному фільмі. Як, наприклад, більшість дорослих знають «Форсаж», або, наприклад, як називається фільм, у якому знімалась Уітні Х'юстон? «Охоронець». Тобто головною героїною фільму. Так. Я бачила сон, де світ інший цей. Там люди землі люблять людей. Сонце встає. Болю немає. I say love, not where you say love, not where we say love, not where. Hey, you lay down your arms, people of the universe. Любов, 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 любов. Люди, агов, давай скажем любов. Люди, агов, давай скажем любов. Люди, агов, давай скажем любов. Генці мої